З вами Анастасія Клименко і команда АТВ. Найважливіші події за тиждень. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Сумчани простилися із першим учасником АТО, що загинув не на полі бою, а в місті. Загадкову смерть Ігоря Косточки розслідує міліція. Бійця знайшли у непритомному стані на перехресті вулиць Першотравнева та Садова. Медики діагностували закриту черепно-мозкову травму. Три доби боролися за життя Ігоря, але той, не виходячи з коми, помер. Це саме той двір, де бійця 15-го батальйону територіального відділення оборони Ігоря Косточку 4 грудня о 6 ранку знайшли непритомним. Людина була, очевидно, в тяжкому стані, тому що попередній діагноз, який повідомили працівникам міліції, медичні працівники, закрита черепно-мозкова травма і також мозкова кома 1-2 ступеня. У військовослужбовця при собі не виявили ні документів, ні грошей, ні мобільного. Згодом сумчанка принесла до відділення міліції опалені паспорт і військовий квиток на ім'я Ігоря Косточки. Міліція відкрила кримінальне провадження по факту вбивства. Проте розглядаються інші версії того, що сталося. Можливо, це був нещасний випадок, упавши з висоти власного зросту. Можливо, до цього причетні якісь інші особи. В ніч з 7 на 8 грудня в нейрохірургічному відділенні обласної лікарні, не виходячи з коми, чоловік помер. До своїх 40-х іменин Ігор не дожив місяць. Сьогодні рідні, друзі, товариші по службі та сумчани прийшли віддати шану загиблому. З Ігорем призивались в місті і попали в один взвод. И получается, он был в моем экипаже. От самой подготовки это человек, на которого можно было положиться. Выполнял все задачи, все поставленные, никогда не подставлял товарищей. То есть вообще неконфликтный, абсолютно спокойный, преданный своему делу. Настоящий товарищ. До війська Ігоря Косточку мобілізували в березні з перших днів АТО. Там він служив зв'язківцем у батальйоні територіальної оборони. До Сум приїхав у відпустку. На днях мав повернутися на службу. Він приїхав в відпуск, ми зустрілися, він приїхав в відпуск, він покупав товаришам обмундирування, тому що холодно. Зустрічався з товаришами, все-таки длинний період времени його не було. До призову Ігор Косточка працював на заводі імені Фрунзе шліфувальником. Колеги згадують, був майстром на всі руки. Руководство нашого цеха чекало, коли він прийде, тому що спеціаліст, одним словом. Тихий, скромний, скромніший чоловік, спокійний, заботливий отець, це взагалі просто не передати. Без батька та чоловіка залишилася дружина і 16-річна донька. Поховали сумчанина, як і інших героїв, на алеї почесних громадян. Слідство триває. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Гуртуються і не забувають про своїх на фронті. Самовіддача українців, попри безробіття, подорожчання, скруту, дивує і надихає. Сумчани, що показали всій країні приклад надання волонтерської допомоги, цього разу збирають солдатам новорічні дарунки. В рамках акції «Подарунок для солдата» святковий пакунок на фронт може відправити кожен охочий. Замість Діда Мороза – волонтери, замість санчат – звичайні автівки. Я, до речі, таких подарунків ще не передавав, а передавав просто малюнки дитячі. Це дуже зворушливо, і ви бачили, як на якихось там, грубо кажучи, там, танках чи БТРах десь в уголочку висить чи стоїть якийсь малюнок дитини і з теплими словами. Це дуже важливо і дуже загріває і мотивує наших бійців. Благодійником може стати кожен. Акція «Подарунок для солдата» покликана не лишити без уваги жодного пораненого чи військового в зоні АТО. Для когось, може, принципово вони не хочуть допомагати там в озброєнні чи в бронежилетах, але зробити для солдата свято, запалити вогник якийсь його серця, чому б ні? Тобто просто-напросто підтримати наших військових. Мешканці Сумщини збирають новорічні подарунки солдатам на війну, аби у святкові дні зігріти земляків теплом своїх сердець. Це така різдвяна новорічна відкриточка. Тут у нас є оберіг для наших солдатів, така лялька, мотанка. Також у нас зараз зима, холодно, такі банальні речі, але шкарпетки, вони дуже потрібні нашим солдатам. І цукерки, свято все ж таки. Збирають допомогу і жителі сіл Лебединщини. Кожен несе, що може – консервацію, макарони, крупи, теплі речі. Носки, світера, тут комплект спецодежди є, і оце письмо.
Ми мешканці невеличких хуторів Ступки, Деценківка, Лебединського району надсилаємо допомогу, яку зібрали від щирого серця. Ми кожен день згадуємо про вас, наші любі, про умови, в яких ви знаходитесь, та просимо Бога, щоб зберігав вас від куль та дарував життя. Багато з цих людей самі пережили війну, а дехто пам'ятає голод 33-го, тому не шкодують ані харчів, ані слів благословення. Хай кушають солдатики, аби воно швидше кончилося, Господи милостивий. Хлоп'ятка, дай Боже вам і сили, здоров'я, щоб ви кріпли і нас захищали. Дай Боже, щоб живими вернулися. Ніна Паустовська, Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. «2.50» виконком таки пішов на зустріч перевізникам і підвищив проїзд у маршрутках. Цьому передували тижневе обговорення, звернення мера до городян, тристороння зустріч робочої групи, перевізників і влади. Цікаво, що виконком змінив своє попереднє рішення – тариф у 2 гривні на нове, непопулярне. Не менш цікаво, що цим, за словами посадовців, вони знімають соціальну напругу і борються із сепаратистами. Хронологія подій – далі. Понеділок починається із заяви мера. Після страйку перевізники вивели свій транспорт на маршрути міста, але з деякими з них доведеться розпрощатися. Сьогодні перша, як кажуть, перша ластівка є. Сьогодні документи вже подані. Вони подані в суботу ще вранці. Стосовно розірвання договірних відносин з товариством «Суми Пастранс» у зв'язку з невиконанням умов договору, який заключений був на проведення пасажирних перевезень в місті Суми з міським виконкомом. Як буде відбуватися судові ці справи, ми будемо повідомляти. Я думаю, що всі інші мають зробити висновки. Олександр Лисенко зазначив, що на випадок нових страйків ведуться переговори із перевізниками з інших районів області, які готові працювати за тарифом 2 гривні. Щоправда, поки результату вони не дали. Згодом перевізники, робоча група з визначення тарифу і посадовці збираються за круглим столом. Журналістам зась. На тебе ложиться. Аренда, зарплата, запчасти, налоги, все. Зачем преса нужна? Зачем преса нужна? І хоч саму розмову зафіксувати не вдалося, результати зустрічі коментують всі сторони конфлікту. Першою виносить своє рішення спеціально створена робоча група. Проїзд ціною в 2 гривні вважають справедливим, а розрахунки, наведені перевізниками, необґрунтованими. Анализ исходных данных по нескольким маршрутам с поправкой на возможную погрешность показывает, что действующий тариф соответствует действительности по состоянию на текущий момент. Перевізники таку думку не поділяють. Рішення робочої групи вважають некомпетентним. Свої розрахунки називають виправданими, а подорожчання – логічним. К нам ніхто не прислушується, а к вашому рішенню прислушується власть. І коли ви виносите рішення, ви повинні прекрасно розуміти, что вы несете ответственность за это решение, а с голоса принять то, что вы здесь написали, расходы составляют, примеры, так вам сегодня предложили, вы говорите, что действительно расходы сумасшедшие. Расходы, вы представьте, выросли цены больше, чем в 2,5 раза. І робоча група, і мерія підвищення тарифу допускають, але за однієї умови – ціна має бути обґрунтованою. Аби вирахувати реальну вартість, готові співпрацювати у тристоронньому форматі. Сьогодні треба йти на те, щоб формувати прозорий тариф. Якщо він буде 3, 4, 5, я готовий, готовий це заявляти. Вже у п'ятницю на позачерговому засіданні виконкому повертається до питання збільшення тарифу на проїзд у маршрутках. Перевізники розробили нові пропозиції. Тариф 3 гривні у вихідні і 2 гривні 50 копійок у будні. Окрім того, передбачається проїзд за ціною 1 гривня дітям до 10 років, 2 пільгових місця для пенсіонерів та інвалідів, а також так звані соціальні маршрутки. Перевозчики розглядали питання про те, щоб залишити на кожному маршруті, в залежності від кількості машин, соціальну машину, так називаємо, тобто ціна, яка не міняється, ця машина буде курсувати десь приблизно раз в півгодини. Тобто, скажімо так, пропозиції були до 10 машин оставити одну машину, свише 10 машин оставити 2 машини. Тобто ціна 2 гривні. Члени виконкому говорять, про тариф 3 гривні не йдеться. Максимум 2,50. Серед умов – ремонт маршруток до березня наступного року, обов'язковий облік виданих квитків, щомісячна звітність перевізників перед відділом логістики та зв'язку і 20% рухомого складу на перевезення соціально вразливих верств населення. Ми пропонуємо
вартість одного пасажироперевезення. Крім маршрутів 8, 51 та 53, це в додатку 1, там де написано, 2,50. Далі, другим пунктом в цьому додатку. Вартість одного пасажироперевезення в будні дні, крім маршрутів 8, 51 та 53, для соціально вразливих верств населення 2 гривні. Додаток 2. Там, де вартість одного пасажироперевезення – це піщане, по зворотному напрямку по місту Суми – 2,50, по піщаному – 3,50, і другий пункт, там, де було 3 гривні, вартість одного пасажироперевезення учнів перших 11 класів – 2 гривні. Виконком вирішив голосувати за пропозиції перевізників у вигляді змін до вже існуючого рішення про тариф. Свої голоси за віддали 7 із 9 членів виконкому, у тому числі міський голова та його заступники. Утрималися Дмитро Лантушенко та Максим Галицький. Іван Бортник пояснює, прийняв таке рішення після консультацій з правоохоронцями та силовиками, аби зняти соціальну напругу у місті. Розхитують ситуацію не тільки, скажімо так, експрацівники міської ради, не тільки перевізники розхитують, деякі, а ще сьогодні в цю соціальну напругу втручаються всякі люди з сепаратистськими наклонностями і бажаннями. І тому ми сьогодні, чому я голосую? По-перше, я голосую для того, щоб зупинити ці розхитування ситуації, але робоча група буде працювати, і ми доведемо реальний тариф, який він буде. Новий тариф 2 гривні 50 копійок вступить у силу після підписання додаткових угод. Дмитро Сімененко, Наталка Лисенко, Сергій Матенко, Віталій Вірченко, Руслан Павлов, АТВ. Воїни світла. Аби побороти темряву, сумчани прийшли мітингувати під стіни Сумиобленерго. Люди не проти економії, але не розуміють, чому знеструмлення досягає 9 годин на добу. Вимикають одні й ті ж будинки і не попереджають заздалегідь. В енергетиків своя правда. Дотримуються вказівки Києва. Не витримали пітьми близько сотні сумчан. Зізнаються, відключення довго терпіли мовчки, аж поки деякі райони міста знеструмили на весь день. Своїми бідами наперебій діляться молоді мами. Нужно отключать равномерно по всем регионам, но не по 8, по 9 часов подряд. Я уже не говорю о технике, о том, что у нас котлы, холодильники, все остальное. Может взорваться котел, оно на отопление. Котел может не выдержать скачки давления, может взорваться. Представляете, какой-то вообще... Это просто страшно. Продукты в мусорке, стиральная машинка. Холодильники размораживаются. Ломаются. Пусть выключают, но в то время, когда я сижу 11 часов без света, а вся остальная вот 9-й микрорайон светится, ну как бы обидно. Люди не розуміють, чому супермаркети зі світлом, а переповнені школи і садочки працюють у темряві. В театральному класі на наступному тижні у нас вистава. Ми не можемо взагалі прорепетувати, бо нема світла, ні музику включити, ні цілий день сидимо в темноті. Їду в садочок за дитиною, дитині 3 роки. Вони сидять 16 чоловік, 16 діточок, кругом стола, кругом воспітательки. І свічкою, посередині стоїть одна свічка. З 3 годин вже темно. Вихователі і няні, я їм просто не заздрю. Діти розбігаються, вони сидять при свічці або при фонарі. Як можна нагодувати? Вони вже 3 дні оце приходять додому голодні. Чому світло відмикають постійно в тих самих районах і замість обіцяних кількох годин на цілий день? Відповіді чекають від керівництва Суми Обленерго. Ко всім людям, що приходять, а не к трьом чоловікам. Ко всім людям. До натовпу ніхто не вийшов, натомість запросили до приміщення журналістів та найактивніших мітингувальників. Уже в кабінеті технічний директор підприємства пояснив, що в режимі економії живе вся країна. Оскільки відключення відбувається в аварійному порядку, попереджати про них неможливо. Віяльні графіки є, але їх поки не затверджують на державному рівні. На сьогоднішній день такого графіка ні в інструкції, ні в роз'ясненнях Северної системи. Написали, що давайте ми введемо цей вірний графік. Нам запретили це робити, сказали, що цей графік не являється законним, інструкція не предусмотрена, і вводити його ми не даємо команду. Тому зараз совершенно вірно, ми живемо в аварійному графіку. Всупереч цьому сумчани просять відмикати світло за чітким графіком і по всьому місту рівномірно. Такий підхід спробували в Шостці.
Шостка, вот уже второй день, они живут, тут вот, 2 часа есть, 2 часа нет. То есть они переводят по 2 часа эти графики. Бригады, персонал, который рассажен на подстанции, бригады, которые ездят, объезжают каждое там определенное количество точек, которые выключают, а через 2 часа... Да, шостка. С сегодняшнего дня, это второй день сегодня, сегодня шостки начинают эту бригаду одну, встретили там, разбили машину битами, сказали еще раз приедьте выключать им. К чему это приводит? У Сумах так експериментувати не збираються. Аби зменшити тривалість знеструмлення, планують збільшити кількість одночасно відключених споживачів. Поки ж обленерго прогнозувати ситуацію не береться, хоча профільний міністр обіцяє відміну відключень з 15 грудня. У відповідь городяни вирішили створити робочу групу, яка контролюватиме справедливість та доцільність знеструмлення. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Тим часом сумська влада вирішила покласти край енергетичному колапсу. За словами мера, допомогти цьому мають олігархи. Вплинути на останніх, вочевидь, мають Міністерство енергетики, облдержадміністрація та народні депутати. Адже саме до них звернувся виконком з проханням розібратися у ситуації з аварійним відключенням світла у Сумах. Міський голова обурений аварійними відключеннями електроенергії у Сумах. За його словами, деякі споживачі вимушені сидіти без світла вже по 9 годин. У місті назріває соціальна напруга. Ситуацію треба змінювати, треба припиняти цей безлад, тому що це називається вже енергетичний колапс. Сьогодні це все знаходиться в приватних руках. В приватних руках людей, які мають великі кошти. Ми в народі їх називають олігархами. Вони повинні сьогодні повернутися обличчям до народу. Якщо ви не маєте ефективно працювати в цій сфері, якщо ви не можете забезпечувати сьогодні вугіллям свої підприємства, якщо сьогодні в Донецькій області знаходяться пусті склади на ТЕЦ, але не пусті склади на шахтах, і сьогодні є можливість доставити, але для цього немає диспалива, те, що вся країна бачила по телебаченню, то вибачте, це сьогодні ваша проблема, тому що ви заробляєте на цьому кошти. Начальник міських електричних мереж переконує, обленерго виступає за віяльні відключення, але вплинути на ситуацію не може. Ми теж обращалися в Міненерго, тому щоб розрішили нам віяльні графіки в воді, щоб як-то упорядочити це відключення. Что будет, и я так понимаю, исполком будет по такому же поводу обращаться тоже в Министерство энергетики. Если это произойдет, значит произойдет. Если нет, то мы еще на понедельник мы готовы уже, Александр Николаевич, дадим вам на согласование еще более расширенные эти графики. Чому у Сумах не запроваджують вільні графіки відключень, не розуміє депутат міської ради Олександр Байдак. За його словами, у інших містах вони працюють. А чим Чернігівська обленерго відрізняється від Сумського обленерго? Нічим не відрізняється. Нічим не відрізняється. Олександр Миколаївич, ви знаєте, що в місті Чернігіві дійсно по 2 години відключається вірний, оце, затверджений графік вірних відключень, він затверджений і він виконується. У мене знову такі питання. Чому в Чернігіві виконується цей графік, а в Сумах не виконується? Мені здається, що комусь це просто не потрібно, і хтось тут на місці, приватна якась структура, начебто нашого сумського обленерго, просто йому не цікаво їздити аварійними службами і відключати типи кожне по окремо. Підіймати питання потрібно на вищому рівні. За словами Віктора Волонтерця, житловий фонд, попри обіцянки Міністерства енергетики, страждає найбільше. Ми сьогодні за мешканців говоримо. Сьогодні мешканці знаходяться в найгіршому стані. І наскільки я пам'ятаю міністра енергетики, то він казав, відключення буде, але ми будемо не торкатися мешканців, ми будемо відключати підприємства деякі. Сьогодні підприємства працюють, а мешканці, вибачте, ходять. Усі члени виконкому проголосували за звернення до Міністерства енергетики, депутатів Верховної Ради, а також до обласної державної адміністрації. Ніна Паустовська, Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Вдень дощ, вночі мороз. Початок зими приніс сумчанам ожеледицю. Лише в понеділок травпункт прийняв 80 постраждалих, половина яких з переломами. Натомість у мерії запевняють, дороги і тротуари посипають вчасно. Проїхатися у маршрутці за 2,50, пройтися темними вулицями і отримати травму на слизькому тротуарі. Якою буде зима і чи готове до неї місто? Мороз, сніг і дощ. Ось такий небезпечний мікс підготувала перша декада грудня. Майже невидима загроза чатує як на водіїв, так і на пішоходів. Якщо на дорогах льодовий шар розбили колесами, пішоходам на тротуарах доводиться маневрувати. Скользко. Мішає. Погода як погода. Погода вона зна.
З утра погано, а зараз хорошо, вже трошки розстало, і ми вже живі. Погода хороша, а дорога, ну, вибачте, нікуди не годна. Ідеш, скользаєшся, як на лижа. Скользко дуже сильно, до школи трудно добиратися. Приходиться ходити медленно, ну, щоб не поскользнутися. А якщо упадеш, травмуватися можна. Тих, хто постраждав від негоди, дедалі більше є. Тільки за вчорашній день у міському травмпункті прийняли майже 80 сумчан. Медики кажуть, з кількістю звернень зросла і серйозність травм. Забої змінюють переломи. Найбільш вразливі до негоди – жінки літнього віку. У зв'язку з погодою ситуація склалась досить важка. Збільшилась значна кількість травмованих хворих, травмованих з переломами значно збільшилась кількість. Кількість збільшилась в рази за вчорашній день. До травмпункту звернулося 79 осіб, з них 31 особа з переломами. У мерії ж запевняють, дороги і тротуари сумішшю посипають вчасно. За проїжджу частину відповідає шлях Рембуд, а за пішохідну – ЖЕКи. На останніх сумчани нарікають найбільше. Я живу ось в цьому домі, і ніхто нічого у дворі теж не сипав. Хотілося б, щоб у нас хоча б були тротуари посипані чим-небудь, бо там так упасть хорошо зараз. Синоптики застерігають, погода мінлива і небезпечна. Після досить таки морозного періоду у нас під дією теплого атмосферного повітря, яке до нас прийшло з Середземномор'я, от змінились погодні умови. От як ви зараз бачите, температура повітря почала підніматись вверх, і зараз вона десь близько 0 градусів. Вчора і сьогодні вночі в нас спостерігались опади у вигляді дощу та мряки, от, що при температурі, яка дещо нижче нуля, привело до утворення ожеледі, ожеледиці на дорогах. До вечора від льоду не залишається і сліду, та найменше зниження температури може знову спричинити ожеледицю. Така погода протримається ще 10 днів. У цей час і водіям, і пішоходам радять бути особливо обережними. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, Віталій Вірченко, АТВ. Макаренівська родина відзначає ювілей. Двері для майбутніх вчителів Сумський педагогічний виш вперше відчинив майже сторіччя тому. За 90 років тут здобули освіту близько 70 тисяч студентів. Окрім педагогів, університет дав місту чимало відомих людей – державних діячів, науковців, почесних громадян, митців та журналістів. Сьогодні кузня освітянських кадрів відома на всю Україну і зупинятися на досягнутому не збирається. Свій 90-й день народження виш відзначає гучно з концертною програмою та численною армією гостей, серед яких і колеги по цеху. Нас багато що пов'язує. І коли створювався наш навчальний заклад ще в 48-му році, закладались перші камінці, то першими викладачами були саме викладачі педагогічного університету. І в теперішній час чимало випускників у нас плідно працюють. Тому самі найщиріші поздоровлення. Нерозривний зв'язок із рідною альма-матер відчувають також її випускники. Побажати моїм колегам-викладачам вдячних і розумних студентів. Студентам хотілося б побажати, щоб вони ніколи не забували тих, хто їх виводить в люди, хто їх виводить в майстри своєї справи. Я випускниця цього вузу і працюю вже тут 5-й рік, тому хотілося б побажати мені, своєму навчальному закладу, багато-багато ще років праці, плідної праці. За університетськими мірками, 90 для вишу – зовсім не старість, а тому є куди розвиватися і рости. Відкрити нові спеціальності плануємо, соціальну роботу відкрити, філософію плануємо відкрити. От, і зберегти університет – головний план, стратегічний. Історія закладу бере свій початок у 1924 році. Тоді були відкриті вищі педагогічні курси. На шляху довжиною 90 років – війна та безліч освітніх реформ. Єдине, що залишалось незмінним увесь цей час – прагнення сіяти вічне і добре. На університету довга еліта, тому що 90 років для такого поважного навчального закладу – це дуже маленький термін. Ми дуже любимо, цінуємо його і хочемо, щоб він завжди був флагманом освіти України. На додачу до теплих слів, виш отримує нагороди від держави. Їх університету вручає столична гостя. Для Міністерства освіти і науки є дуже важливим зберегти підготовку вчителів в університетах і зберегти її в регіональних університетах в тому числі. Зміни щодо педагогічних університетів, вони будуть відбуватися, звичайно, необхідна модернізація змісту освіти і так далі, але те, що ми зацікавлені в підвищенні якості і в збереженні цих університетів, це я можу запевнити.
Гості з міністерства показали виставку, що демонструє здобутки вишу. Стелажі з книгами – це науковий доробок викладачів. Картини і вишивка – так вміють творити студенти мистецького факультету. А ще безліч спортивних кубків і відзнак. Життя в вузі багатогранне і цікаве. У цьому вже встигла переконатися і студентка третього курсу Ірина Пащенко. Познайомилася з багатьма чудовими людьми. Я познайомилася з викладачами, які надзвичайно цікаво і доступно пояснюють предмети. І взагалі я думала над професією педагога, а тепер я впевнена, що стану саме педагогом. Ці слова, мабуть, краще визнання для вишу та його викладачів. Підтвердження того, що усі ці роки рухались у вірному напрямку, кінцева мета якого – випустити у світ не просто вчителів, а еліт України. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. Вперше за понад 10 років Суми приймали всеукраїнський турнір зі спортивних бальних танців. Організатори об'єднали учасників ідеєю єдності держави, зібравши на паркеті не лише пари, а й суддівську колегію з різних регіонів України. Спортсмени, перемогами яких ми пишаємося, показують приклад солідарності. Не відмовилися приїхати навіть танцівники з Буремного Сходу. Щоденні тренування, відпрацювання найскладніших па – все, аби на публіці продемонструвати досконале мистецтво танцю і подарувати емоції. Ці пари роблять перші кроки на шляху до вершини танцювального подіуму та вже чітко знають чому. Тоді такий красивий будеш і потягнутий. Це удовольствие, це спорт, це дуже хорошо. Перед виходом на паркет хвилюються як малі, так і дорослі. Будь-які змагання – не жарт, а надто всеукраїнський турнір, що зібрав танцівників віком від 4 до 40 років під ідею національної єдності. Міська рада завжди підтримує всі подібного роду заходи. Культурне життя, спортивне життя не зупиняється, не дивлячись на те, що сьогодні у нас військова агресія є. Все одно ми продовжуємо жити, продовжуємо радіти. Дуже зворушливо те, що сьогоднішнє свято, сьогоднішні змагання присвячені єдності України, і вони мають назву «Слава Україні». Патріотична ідея – не єдина родзинка всеукраїнського турніру в Сумах. Оформлення, світло, звук – все, як на кращих танцювальних майданчиках. Зробити праздник дітям, батькам, зараз в таке тяжке час, трохи підтримати всім настроєння, дух. Ще, звісно, дуже хотілося б, бачите, як би атмосферу створити патріотизму. Завжди хотілося організувати нечто таке світле, хороше для непосредственно спортсменов. Мы в прошлом тоже являемся спортсменами с очень большим опытом и карьерой, поэтому мы именно так представляем для себя организацию турнира для танцоров, для участников по спортивным бальным танцам, для того, именно в каком плане, чтобы для них это был праздник. Вот, хорошие условия, праздничная атмосфера, вот, хорошие награды. Позмагатися за звання переможців турніру «Слава Україні» до Сум приїхали бальники з Полтави, Харкова та всієї Сумщини. Загалом більше 300 учасників. На паркет не завадили вийти ані відстані, ані травми. Болить коліна, да, потрібно операцію робити, але я не роблю, тому що буде. Ну, сказали, що якщо не зробити операцію, то взагалі може не буду ходити. Ну, потрібно робити операцію, але танці не можу бросити. Ще одна відмінність турніру – участь аматорів. 5 пар хобі-класу виступили на всеукраїнському турнірі, аби довести – починати танцювати ніколи не пізно. Это наше первое соревнование. Вообще, это наша мечта. В свое время, когда мы были маленькими, родители нас, ну так уже случилось, не отдали в секцию бальных танцев. Поэтому мы решили это все наверстать. И вот уже занимаемся в клубе «Анна» уже 3 года. Журі, що цього разу складалося із суддів з більше як 5 регіонів, теж відмітило унікальність і високий рівень змагань. Я не перший раз приїжджаю в Суми. Я можу сказати, що, мабуть, з 2001 року це найкращий турнір в Сумах, який я бачив. Оформлення, задник, настоящий паркет, ламінат по всім стандартам необхідним, ограничителі, приглашені судді із более чем 5 областей України, сильні пари. Свято грації та краси тривало весь день, а переможців визначили у різних вікових категоріях. Турнір такого рівня тепер стане традиційним, запевняють організатори, і за рік чекатимуть в Сумах на знайомих і нових зірок спортивних бальних танців. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ.
Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. А підсумки підіб'ємо у суботу. Я і команда АТВ бажаємо вам, аби наступні 7 днів принесли у ваше життя лише добрі новини. Сумські хіміки, працівники та ветерани підприємства. Прийміть найщиріші вітання з нагоди 60-річчя з дня заснування хімічного гіганта «Сумихімпром». Трудовий колектив хіміків, що зміг збудувати з невеликого суперфосфатного заводу надпотужне підприємство, завжди був гордістю Сумщини. Ми цінуємо і пам'ятаємо ваш внесок у розвиток інфраструктури міста. Сьогодні ПАТ «Сумихімпром» – це більш ніж півсотні найменувань хімічної продукції та унікальні соціальні проекти. Бажаємо ветеранам міцного здоров'я та невичерпної енергії, а трудовому колективу – плідної роботи на благо розвитку промисловості регіону та всієї України.